тільки ранкова незручність, тільки ранкова похмілля. Замість правдивості штучність, замість вогню лиш вугілля. До тебе приходили різні серця, та деякі з них були закам'янілі, з якими схотіла йти до кінця, та вони ще спочатку були пустотілі. Ти змарнували не рік і не два, часом тобі так здається, часто закритися хочеться, але дарма, отже нове серце до тебе рветься. А серце студе, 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 вері тобі, тобі. А не інше пусте, я швидше серце студе, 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 вері тобі, пусте, пусте. А серце студе, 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 вері тобі, тобі. А не інше пусте, я швидше серце студе, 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 вері тобі. Привіт, друзі! Це я, не суворий, але прискіпливий кінокритик Віра Сивачук. На Кінофільм дивилася благодійну рекламу «Хрестівок». Рекламу, безумовно, добре знято. Хоча без цього, мабуть, ніяк.